Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. В наступну годину будемо з вами говорити про найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. Одразу почнемо з теми цієї години. Отож, 5 грудня Генеральна прокуратура оприлюднила запис, начебто розмови екс-президента Грузії Міхаїла Саакашвілі і Сергія Курченка, де Саакашвілі начебто домовляється з ним про співпрацю. Маємо зараз змогу почути уривок з цих записів. Давайте без коментарів їх послухаємо. Алло, добрый вечер. У нас хорошо. Как у вас дела? Ну, все, движемся в правильном направлении, я думаю. Ясно. Так что мой друг передавал так, что с вами общаться, и он очень был доволен и благодарен. Ясно. Смотрите, вот фундаментально, что хотел обсудить. У меня в Украине есть бизнес-интересы, у меня есть финансовые ресурсы, у меня есть возможность в России заходить в разные кабинеты. Я заинтересован в том, чтобы построить с вами какую-то такую историю длинную. Возможно такое развитие событий? Я думаю, что надо просто вам с нашим другом поговорить на эту тему. В принципе, это отдельный разговор, и надо поговорить, обсудить с ним. А есть у вас какой-то доверенный человек, который может сюда приезжать, сюда, где я, чтобы мы через него с вами коммуницировали? Я думаю, что всегда можно найти людей, но просто надо обсудить с ними и тщательно пройтись там по пунктам, очевидно. Хорошо. А такой человек, которого вы можете к нам прислать, у вас есть? Абсолютно. Мы очень ждем, скажите, когда, и мы точно найдем какую-то модель. Хорошо. Договорились. Хорошо. Тогда мы от нашего общего знакомого ждем контакт вашего человека, и его ждем в гости. Хорошо. До свидания. Чи вірити цим записам, чи ні? І взагалі про деталі спробуємо розпитати Олексія Братащука, журналіста, який є гостем цієї години у нашій студії. Я вас вітаю, Олексію. Добрий день. Одразу хочу нашим глядачам пояснити, чому саме вас вирішили запросити, тому що ви один з журналістів, який, наскільки я знаю, поки що єдиний журналіст, який зробив таку матеріал для телеканалу ЗІК, де ви провели експертизу, зробили цих записів. Отож, розкажіть, будь ласка, взагалі, наскільки зараз можна вірити цим плівкам і якою інформацією володієте стосовно справжності цих плівок, чи навпаки ні? Ну, давайте почнемо з того, чому я вирішив провести цю експертизу. Тому що навіть цей момент, який ми прослухали, я для себе помітив, що рівень шуму, коли говорить Саакашвілі умовний і коли говорить Курченко умовний, він різний. І в мене одразу з'явилося питання, чому так? І я почав думати, хто може це пояснити. Є кілька інституції, які якраз проводять такі так звані фоноскопії, тобто експертні висновки на подібні речі. Одну з таких ми знайшли, пішли до експерта, який більше 20 років займається фоноскопією, і показали йому цей шматок, який в інтернеті оприлюднений Генпрокуратурою, і почали його запитувати, от, що ви можете взагалі сказати про оприлюднений Генпрокуратурою цей запис. Тобто вірити, не вірити, ці люди, не ці люди, яких заявляють. Ми спілкувалися, напевно, хвилин 30. І основне, що для себе я виніс з цієї розмови, що оприлюднених записів недостатньо для того, щоб чітко стверджувати, чи були, по-перше, ці розмови, друге, чи саме на цих записах ті люди, яких заявляє Генеральна прокуратура. Але це якби основне. Так само експерт нам почав в програмі, в якій працюють, пояснювати і показувати, де в цих записах є склейки. Що мається на увазі? Як пояснює експерт, що якщо
ті, хто робив ці записи, а насправді ж невідомо, хто їх робив. Якщо ті, хто робив ці записи, виклав би повністю ці записи, то напевно це могли бути години. Як, наприклад, правоохоронці стверджують, у них є 6 годин. 6 годин, напевно, в Верховній Раді ніхто би не слухав. Тому вони зробили компіляцію. Знову таки, не зрозуміло, хто зробив. Генпрокуратура, СБУ чи, можливо, хтось інший, хто писав. Є, знову таки, правоохоронці стверджують, що робили українські правоохоронці цей запис, який виклала Генеральна прокуратура. І нам експерт показував, де от є ці склейки. Тобто для того, щоб зменшити було там не 6 годин, да, а от щось більш-менш те, що можна було послухати у Верховній Раді і на брифінгу, от до півгодини це скоротили. Але питання в тому, як це скорочували. Тобто просто вирізали нецікаві моменти, чи з різних розмов робили от якусь компіляцію. І нам експерт пояснював, що отут є ця склейка, да? Тут вставлений такий фрагмент, тут, можливо, є склейка. І пояснював, що, перше, це може бути з різних розмов змонтовано. По-друге, що не можна на основі цих оприлюднених записів робити будь-який висновок. Чи мало місце саме ці розмови, про які говорить Юрій Луценко, генпрокурор, і чи саме ці люди, яких заявляють на цих записах? Продовжимо з вами цю тему. У нас на прямому зв'язку телефонному речник Генеральної прокуратури України Андрій Лисенко. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що долучились до нашої розмови. Отже, питання наступного характеру. Чи буде Генеральна прокуратура використовувати ці плівки Саакашвілі-Курченка, зокрема у суді, зокрема під час апеляції на запобіжний захід? Ви маєте на увазі експертизу цих записів? Так. Значить, дивіться, записи є, їх дуже багато. Якщо в суді затребують додаткові докази або експертизи вітчизняних експертних організацій або закордонних, Генеральна прокуратура готова надати ці записи для проведення цієї експертизи і передання результатів до суду. Тобто поки що жодної експертизи, нічого не проводилось зі сторони Генеральної прокуратури. Вірно я розумію? Поки що немає такої потреби. І ще раз наголошую, що якщо суду буде недостатньо доказів у вигляді цих оригінальних записів, то суд має право затребувати зробити експертну оцінку. Зрозумів вас. А скажіть, будь ласка, ще таке, яка була реакція Генеральної прокуратури на експертизу, яку провели днями журналісти? Те, що сказали, що про там... екстрадицію поки що не йде. Не стоїть на порядку денному. Тобто жодної позиції немає. І чи відомо вже, коли буде подана апеляція, дата проведення судового засідання? Ну, станом на сьогоднішній ранок і середину дня від Печерського суду, де розглядалася справа клопотання прокурорів про взяття під домашній арешт пана Саакашвілі і вирок, тобто скасування цієї вимоги і відпущення пана Саакашвілі, було дано 5 діб на підготовку і подання апеляції, але суд на ранок сьогоднішнього дня ще не надав повну ухвалу після того, як завершив своє судове засідання. Після того, як слідчі отримають повну ухвалу, вони будуть мати право подавати і апеляцію. Поки що за судом. Чекаємо його рішення. Ми вас почули. Дякую вам дуже. Андрій Лисенко, речник Генеральної прокуратури України, був на прямому телефонному зв'язку зі студією. Тож можна дві речі пояснити? От перше, щодо апеляції. Дійсно, і в
історії з Саакашвілі і в історії з його так званою правою рукою Дангадзе апеляція на апеляцію дається 5 днів, це за законом, і в одній і іншій справі головуючий суддя досі не надав сторонам повний текст ухвали. І що зробили адвокати Дангадзе? Вони вже подали заяву на апеляцію без повного тексту і планують, що вони долучать повний текст, коли суддя дасть. А насправді суддя, як адвокати розповідають, не давши повного тексту, пішла у відпустку. Але що треба розуміти, якщо протягом 5 днів апеляція не подається, то все, термін збігає і вже не можна оскаржувати. Що буде, якщо прокуратура буде чекати, поки суддя надасть повний текст, вони можуть пропустити ці 5 днів і вже не зможуть звернутися до апеляційного суду. Як вони з цього будуть зараз виходити, зі слів речника, теж не зрозуміло. Це перше. Друге, по ставленню Генеральної прокуратури, представників Генеральної прокуратури до нашої експертизи. Дивно, що речник пан Лисенко не згадав, як він коментував це на брифінгу, тому що він це порівняв з такою грою «Вгадай мелодію». І це показова реакція, тому що насправді такою реакцією він підставив генерального прокурора, сказавши, що як можна робити якусь експертизу, вгадувати мелодію, якщо є лише 2 ноти. І знову таки, повертаючись до того, чи можна робити висновки нам по цим оприлюдненим записам, якщо сама Генпрокуратура каже, ми оприлюднили, ми показали лише 2 ноти. Чи можемо ми по цим оприлюдненим 2 нотам робити висновок, що це взагалі за твір? Це симфонія, не знаю, чи просто хтось там десь щось грав. Тобто без повного запису, як відео, так і аудіо, ми не можемо точно стверджувати, чи мало місце цієї розмови. Крім того, треба розуміти, що для експертизи потрібно не лише записи, потрібно надавати пристрої, на які вівся цей запис. Якими засобами вівся цей запис, це перше. По-друге, потрібно надавати ще певні документи там, технічного такого плану, для того, щоб експерт міг зробити висновок. Чи дійсно на цей пристрій робився запис ось цих розмов? Взагалі, наскільки можна вірити таким, навіть ту експертизу, яку ви провели, наскільки можна вірити і наскільки вона може бути реалістична? Тому що, знову ж таки, згадуючи... Саме експертиза. Згадуючи ваші вище сказані слова, що там була загалом 6 годин записів, їх різали, але як можна розрізнити те, що їх різали спеціально для того, щоб скоротити, або ж все ж таки підставити, як кажуть деякі експерти, підставити туди потрібні слова і речення. Так нам про це експерт і казав, що насправді з того, що оприлюднила Генпрокуратура, не можна робити майже жодних висновків щодо мали місце повністю ці розмови, чи це взагалі якісь інші розмови, умовно кажучи. Кажуть, що я Саакашвілі, ви Курченко, ми з вами спілкуємося. Ми записали, Генпрокуратура або СБУ записала нашу розмову. Але якщо Генпрокуратура записала мою розмову ще з кимось, і з тієї розмови вставила шматки запису в нашу розмову, це ж зовсім різне виходить. Чимало таке місце в цих оприлюднених записах, по ним робити висновок не можна. Але можна робити висновок, що там є щонайменше 24 фрагменти, ці вклейки. І знову таки, не можна робити жодного висновку, для чого компілювалося саме в такій послідовності, наприклад. Ось. Але в мене сьогодні була зустріч з одним, назвемо його джерелом в правоохоронному органі, і він намагався пояснити всю логіку дій правоохоронців в цій історії. Він переконував, що запис вівся з території України, що наші правоохоронці володіють такими технічними засобами, які надають можливість записувати не просто телефонні розмови, а навіть коли спілкуються через WhatsApp або Telegram, або будь-які інші можливі програми, які використовують під час спілкування. Це перше, що він казав. Друге,
Знову таки, коли я робив сюжет, було запитання, чи не було це спільною операцією ФСБ та СБУ. Тому що зрозуміло, що Курченко в Росії, напевно, або співпрацює з ФСБ, або є агентом ФСБ, ну або ФСБ його якось веде, да? Там теж прослуховує і все таке. На що ця людина з наших правоохоронних структур прямо каже, що коли ми проводили записи телефонних розмов з Курченком, то з ним в приміщенні були співробітники ФСБ. Зрозуміло з цього, що, як каже ця людина, що ФСБ теж певні плани на Курченка і його переговори з українцями або учасниками якихось акцій мала ФСБ і має. Інша справа, що от переконує ця людина з українських правоохоронних органів, що наші правоохоронці незалежно від дій ФСБ, вибачте, незалежно від ФСБ проводило своє розслідування в рамках справи Курченка. Тому що, знову-таки, те, що ми чули на цих записах, дійсно у Курченка залишається в Україні, залишається бізнес. І знову-таки, от я запитував щодо грошей. Питання, як гроші від Курченка, який перебуває в Москві, опинилися в Україні, да, як стверджує слідство. На що мені пояснили, що ці гроші фізично з Москви не везлися, а через певних посередників гроші якось передавалися. І от ці фізично, які, як стверджує слідство, тут в Україні давалися людям, які на відео і аудіозаписі, то ці гроші фізично перебували завжди в Україні. І от коли ці гроші посередникам видавалися в Україні, і в цей час правоохоронці їх задокументували. Тобто, як стверджують правоохоронці, і Луценко це підтверджує, про це заявляє, що вони переписали всі номери цих банкнот, доларів та євро, але лише незначна частина потім була виявлена. От якраз коли так звану праву руку Саакашвілі брали, цього Дангадзе, то в нього виявили лише 2300 там з чимось євро. Як стверджують слідчі, от номери цих банкнот якраз і були задокументовані в момент передачі всієї суми посередникам. От знов ж таки, коли публікують СБУ якісь перехоплення розмов, то от, про те, що ви казали на самому початку, то якість звуку, вона от чутно однакова з обох сторін. Але от на цих записах чутно, наче от з одного пристрою, саме з того, голос якого схожий на Курченка, і вівся цей запис. Давайте, от у нас є ще один шматок цих розмов, давайте їх зараз без коментарів послухаємо. Алло, Саша, здравствуйте. Добрый вечер, уважаемый. Ну что, Он спасибо. мне все зубы, уши поразжужжал, про вас говорит последние 2 недели. 3, по-моему. Север. Ну, он парень впечатлительный, может, делите на 2. Под очень сильно впечатление. Потому что только про вас и рассказываю. Не, ну я же давно его уже знаю. Уже... В этой стране за последние 10 лет это вы делаете. Да нет, ну я молодой, значит. Еще в будущем, может быть, будем стараться, а в прошлом вряд ли. Ну, в общем, он говорил, что с вами говорил на эту тему ближайших дней. И там, я думаю, что если у вас что-то получится, было бы очень полезно. Но посмотрите. Мы поможем. Он говорил, Север, ты говорил, да, с каким человеком я могу пообщаться? Да. Все, спасибо. Спасибо, на связи есть. Спасибо, да. Давайте я так скажу. Что? 170 шин лежит у меня. Но подожжем, Всё, не хватит. подожжем, мы будем поднимать в день, в этот день. Понимаешь, да? У меня это лежит. У меня лежат бочки из-под масла. У меня лежит масло. У меня все это лежит. Я к этому уже месяц готов. Все, давай без этого. Слышишь, этот 115 передали от Сергея. Там эти его финансисты передали. Да, валютчик. Ясно. Что мне дальше сказать? Ну все, ну... Что-то еще есть или нет? Ничего нет. Или Ну, пока так? Ну я не, что-то еще есть еще столько же, там, есть еще 150 получается. 15 это ж ты там на регион берешь, а 100 Ну, туда. если можно, да, потому что я на сегодняшний момент вышел уже там с 15, и мне надо это Все, сегодня не, ночное 15, мероприятие. смотри, 15 на регион, 100 туда и, ну, давай там день паузы, а там, а послезавтра 150. Ага.
понял это. От знову ж таки, чуємо дуже велику різницю в якості записування. От навіть ні для кого не секрет, є звичайні програми, які встановлюються на звичайні смартфони, да, запису розмов. І от коли ведеться запис саме з того пристрою, де встановлена ця програма, завжди якість звуку краща. От саме ми спостерігаємо таку саму якість кращого звуку зі сторони Курченка, довірених осіб Курченка, голоси, які на них схожі. А от саме погану якість зі сторони Саакашвілі і його соратників. Ну, голоси схожі на Саакашвілі. Як це можна пояснити? Я це запитував в експерта, тобто в мене теж було це питання. Я для себе припускав, що запис вівся зі сторони так званого Курченка або його довірної особи, яку насправді вже відомо, хто це є. Це Динник, колишній керівник Брокбізнесбанку Курченка. Ось, про це в суді казали. Ось, тобто я запитував в експерта, чи свідчить це про те, що запис телефонних розмов міг вестися зі сторони цих осіб, яких називають Курченко або довірна особа Курченка. На що мені експерт пояснив, що однозначно говорити про це не можна. Що є різні технічні засоби, які дозволяють по-різному записувати. Записувати або телефон, знімати інформацію або з телефону однієї особи, іншої особи. Тобто третя сторона, да, може і з вашого телефону знімати інформацію, і з нашого. І знову таки правоохоронці стверджують, що в них є такі технічні можливості знімати інформацію з пристроїв, які перебувають навіть в Росії. А от наскільки можна вірити і як провести таку експертизу? Чи належить правда ці голоси Саакашвілі-Курченко? Знову таки запитував це експерта, на що він відповідав. Для цього потрібен запис голосів людей, яких ми хочемо встановити. Перше. Друге, на записах, в яких ми хочемо встановити особу, чи дійсно це він, про кого говорять, має бути не менше 30 секунд його голосу. Ось, на цих записах 30 секунд немає. Якщо є якісь особливості в голосі людини, да, по яких можна визначити, що це одна, а не інша особа, то можна і менше, але зазвичай не менше 30 секунд. Ось, якщо у слідства є більше записів, як вони кажуть, що не менше 6 годин, і там може бути більше тривалість розмови того ж умовного Курченка, то по ним, напевно, можна чітко визначити. Це перше. Друге – це питання часу. Тобто ми спілкувалися з експертом на тому тижні, коли оприлюднили ці записи, з ним ми спілкувалися 30 хвилин, цього недостатньо. Для цього, як нам пояснював експерт, потрібно хоча б пару тижнів. Ось, з тих записів, які оприлюднені Генпрокуратурою, і маючи запис Дангадзе, можна визначити, чи на записах саме Дангадзе. Тобто там для цього матеріалу достатньо. Так само, маючи запис цього Динника, да, який перебуває зараз в Росії, скоріш за все, в Москві, якби ми мали запис його розмови, виступ десь, да, ми могли б теж провести експертизу і встановити, він це на записах чи не він. Так. Добре, от Михайло Добкін в одному з ефірів телеканалів сказав, що от голос Курченка взагалі не схожий на оригінальний голос. І тобто, цим самим він спростовує те, що це голос Курченка. От ми з вами зараз сидимо у цій студії і оговорюємо також, ви провели експертизу, оговорюємо цю всю подію. Але чому от при такій щільній увазі суспільства Генеральна прокуратура України відмовчується? Знову ж таки, Андрій Лисенко сказав, що жодним чином вони, якщо затребує суд, от тоді зробимо експертизу. А до сих пір взагалі жодної експертизи, жодної такої офіційної заяви від Генеральної прокуратури України ми не спостерігаємо. Як це можна порівняти? Ось, знову ж таки, повторюся, таку прикуту увагу суспільства до цієї справи, але бездіяльність, або просто
безінформативність саме от від правоохоронних органів? Ну, перше, я коли робив сюжет для нашого тижневика на телеканалі, то ми зверталися до різних людей, які могли знати Курченка. Наприклад, Антон Геращенко, який так само з Харкова, він каже, що це голос Курченка. Коли ми так само зверталися до Добкіна, він каже, ні, це не його голос. А от пам'ятаєте, був колись запис розмови його Курченка з Ігорем Коломойським? От там точно Курченко. Ось, це перше. Друге, чому не провели правоохоронці? Насправді вони хотіли і далі документувати ці розмови. Знову таки запитував я у цього правоохоронця, чому от саме зараз вирішили там брати Саакашвілі, оприлюднювати ці записи. По-перше, як цей правоохоронець стверджує, змонтували ці півгодини в ніч перед затриманням Саакашвілі. Монтувалося це з 2 ночі до 8 ранку, як каже цей правоохоронець. Це робили дуже швидко, тому що треба було от якось пояснювати подальші дії. І з цієї логіки якби зрозуміло, чому ні до кого не зверталися ще по експертизи. Тому що вони і далі планували писати. Тобто, а щось таке трапилося, що раптом потрібно було їх оприлюднити. Тобто, зрозуміло, що коли дійде до суду, причому не по запобіжному заходу, навіть не по апеляції, а вже до розгляду по суті, то там вже доведеться, напевно, до когось їм звертатися і робити експертизу. Причому я припускаю, що можуть звернутися до одних експертів прокурори, а до інших адвокати. А ще хтось може там до третіх звернутися. Наприклад, кожен громадянин України може звернутися до різних експертних установ, за це, правда, потрібно буде заплатити, і сам замовити подібну експертизу. А якщо будуть не збігатися експертні думки? А тоді почнеться війна експертних висновків. У нас на 99% експерт каже, а у нас на 90%. Чи можна довіряти одному чи іншому? Ні, нам потрібно 100%. А 100% може ніхто не дати. А чи існує якийсь єдиний, незалежний, який такий центр експертів, які можуть Єдиний це зробити? незалежний. Ну от ми звернулися умовно до незалежного, тому що є державна установа, яка це робить, але наша логіка була така, що державна установа може побоятися зробити негативний висновок через те, що от Генпрокуратура каже, що це от такі люди. Да? Ми звернулися до незалежних, але навіть звернення до незалежних Генпрокуратура почала піддавати сумніву. Тобто, знову ж таки, розгортання цих подій взагалі спрогнозувати неможливо. І чи будуть ці голоси, точніше плівки, і надалі якось у суді, як доказ Ну, по-перше, стверджуватися? ми не можемо стверджувати, що дійде до розгляду по суті. Да? Може прокуратура почне там далі дорозслідувати цю справу, і в результаті навіть до суду не дійде. Ось, тому говорити, чи буде взагалі якась експертиза зі сторони там прокуратури або зі сторони адвокатів, ми не можемо цього говорити. Добре, тоді, якщо посилаючись на експертні думки, зокрема з якими експертами ви спілкувалися, то чому тоді зі сторони Генеральної прокуратури України робиться не все так, умовно кажучи, непрофесійно, навіть от запису цих плівок, що от навіть на такій стадії експерти кажуть, що вже там змонтоване і вже не можна, на 100% вже не можна довіряти справжності цим плівкам. Ну, знову таки, І для чого тоді, знаєте, для чого все це робиться тоді зараз? треба розділяти, про що експерт каже, можна, не можна довіряти. Експерт не бачив повних записів, де ці 6 годин. Да, якби він таки казав, що напевно є повні записи, де люди починають розмову «Привіт-привіт», «Пока-пока» закінчують. Да? От якщо послухати повну цю розмову, тоді можна побачити і зробити якийсь висновок, є там монтаж чи немає. Все-таки нам, всьому суспільству, показали вже щось змонтоване. І експерт каже, що от по цьому змонтованому робити висновок про всі записи не можна. От якщо оприлюднять всі записи, тоді можна буде говорити, є там монтаж, чи намагався хтось якось маніпулювати, чи ні.
Добре, ми повернемося ще до тем цих плівок. Я знаю, що ви особисто відстежуєте тему Саакашвілі ще від початку Шегині, пункту пропуску. От чому так все відбувається зараз? Чому ми спостерігаємо за цим і бачимо або бездіяльність правоохоронних органів, або його затримання, або знов відпустили? Тобто, от починаючи ще з Шегині, з пункту пропуску, чому тоді була зі сторони прикордонників бездіяльність? Чому його так просто пропустили? Ну, що мається на увазі бездіяльність? Вони не застосували Я думаю, що силу. ми з вами так просто не пройшли б самі кордон Ну, треба ж від пам'ятати, Польщі. що міністр внутрішніх справ публічно вийшов на брифінг і сказав, що я дав вказівку правоохоронцям не застосовувати силу. Да, якщо на тебе пруть, а ти не можеш застосовувати силу, то а ті люди готові якось прориватися, то ти програєш, так чи інакше. Питання, чому Аваков дав таку вказівку, це питання до нього, і я вважаю, це має розслідуватися. Тому що якби застосували силу, питання, чи був би тоді прорив, чи ні. Але можна пояснювати тим, що не хотіли загострювати, бо тоді б не зрозуміло, що було б і все таке. Але в цілому, от по тому, що зараз відбувається біля Верховної Ради, ці мітинги, які збираються в центрі Києва, треба розуміти, що різні політичні сили, як в Україні, так, напевно, і за межами України, намагаються це якось використовувати. Відомо про те, що не зовсім добре в нас стосунки в коаліції між Народним фронтом і БПП, між лідерами Народного фронту і БПП, між той же Коломойський може використовувати Саакашвілі для того, щоб якось торпедувати владу, і він же хоче якось повернути, напевно, собі Приватбанк. Тобто є різні політичні сили, є різні гравці, які хочуть це використовувати. І вони, по-перше, могли певним чином допомогти Саакашвілі повернутися в Україну. Навіть ті, хто з ним повертався, не дуже хотіли, щоб він повернувся. Вони хотіли засвітитися там на камерах, а потім казати, от злочинний режим не пускає Саакашвілі в Україну. Це перше. А друге, вже під Верховною Радою всі ці акції так само намагаються використовувати. А чи можна так само, як ви кажете, засвітитися для піару, теж саме сказати про появу Юлії Тимошенко на судовому засіданні? Звичайно. Юлія Тимошенко зрозуміла, що з Саакашвілі, напевно, і його соратниками займає одну і ту саму нішу. Яра опозиціонерка, яка критикує владу, і їй треба якось з Саакашвілі конкурувати за оцю найбільшу опозиціонерку в країні. І тому вона була і в Шегині, і в Польщі вона з ним зустрілася, кордон переходила. Тому вона прийшла і на суд. Тому що на суді багато камер, треба показати, от я підтримую. Хоча, можливо, в неї там є щось, якісь людські почуття, але в першу чергу, я думаю, все-таки політичний розрахунок якось зіграти на цьому для того, щоб показати, хто більший опозиціонер в нашій країні. Добре, повертаючись ще до ситуації навколо Саакашвілі, Курченко сам відреагував на ці ситуації, зокрема і на плівки, і на закиди про співпрацю Курченко-Саакашвілі. От Курченко сказав, цитую, «Саакашвілі не знав і знати не хочу». Це кінець цитати. От як можна сприймати такі заяви від Курченка? Так зараз? само, як сьогоднішню заяву Путіна про Саакашвілі. Треба розуміти, що так чи інакше Курченко співпрацює з ФСБ і, напевно, озвучує те, що вигідно тому ж ФСБ. Ну і ще одне, про що треба в цій історії говорити, про те, що так чи інакше команда Саакашвілі на акції протесту гроші збирає. Великі, невеликі суми потрібно, це інша справа, треба оцінювати, але певні гроші їм все-таки потрібні на те, щоб привести своїх прихильників на акції протесту, на те, щоб підтримувати наметове містечко. І треба розуміти, що ці гроші готові давати різні зацікавлені сторони в тому, щоб щось відбувалося, а щось не відбувалося під Верховною Радою. Тобто, напевно, різні люди намагалися виходити на Саакашвілі. І знову-таки у мене питання до правоохоронців, чому засвітили те, що нібито брав гроші у Курченка? А чому про інших не кажуть? Запитував я у Луценка, чи є там в справі цієї Саакашвілі
фігурують гроші Коломойського. Він каже, ні, не фігурує. А от правоохоронець, з яким я спілкувався, каже, ну не завжди грошима підтримують. Да? Хтось може там дійсно якимось наметом підтримати, хтось інформаційною підтримкою може, хтось ще іншим. Але чомусь інших нам не показують. Говорять лише про Курченка. А от стосовно заяви, ви згадали Путіна сьогоднішньої на прес-конференції. Чим взагалі така заява зумовлена? Ой, та я не знаю, я навіть не слухав цю прес-конференцію. Я знаю, що Путін там щось коментував, але якось оцінювати його заяву, ну, мені здається, вона взагалі в контексті українських подій зараз і Саакашвілі не має привертати увагу. Добре, от стосовно цих грошей, да, Курченка, нібито Курченка, будемо так казати, ми спостерігаємо те, що от звинувачення є в тому, що там 500 000 дали на проведення акцій, цих протесту. Це сам Саакашвілі спростував, сказавши, що, звісно, це нісенітниці все. Але до сих пір від Руху нових сил, від цієї партії, безпосередньо від Саакашвілі, немає жодної, так би сказати, жодного кошторису стосовно того, скільки обійшлася сцена, плакати, звук, мікрофони. Ну, от банально, да? Коли от відбувалася ця і відбувається акція під Верховною Радою. Так, цього немає. Насправді це вимагають вже і ті політики, які разом з ним виходили на сцену, які готували акцію ще на 17 жовтня і перші там пару днів з ним були, а потім пішли зі сцени з-під Верховної Ради. Тобто вони цього від нього так само вимагають. Він це не оприлюднює, і його соратники не оприлюднюють, пояснюючи це тим, що якщо ми скажемо, які в нас видатки і, що більш важливо, хто нам ці гроші дає, то влада буде переслідувати цих бізнесменів, тому що влада погана, вона нас переслідує і буде переслідувати тих, хто нас підтримує, нам допомагає. Тому ми цього робити не будемо. Мені здається, ці аргументи непереконливі. І все-таки вони мали би щось оприлюднювати інформацію. Не знаю, там, чи важливо, там, скільки заплатили за сцену або намет, ну, не дуже. А от хто дав гроші, на яких умовах, це більш важливіше. Так, от завершуючи цю тему стосовно витрат на сцену, просто будь-які звичайні громадяни, да, які не стикаються, не перетинаються з такими темами акцій, там, вони навіть не уявляють, скільки може коштувати банально навіть одна плазма, одна звукова там якась доріжка, ось ці пульти, да, це $1000 насправді коштує. І от завершуючи цю тему, чи можна сприймати всерйоз ось ці от заяви Саакашвілі, які лунали зі сцени, що він дістав з пакетику $1000, сказав, от бачите, отак нам приносять гроші. Наскільки можна серйозно це все сприймати? Насправді хтось може і приносити так гроші. Інша справа, які суми, да, і на які потреби. І на сам кінець розкажіть про от ваша думка стосовно майбутніх суддів по Саакашвілі. Чи оберуть йому якийсь запобіжний захід інший, чи не оберуть? І взагалі, як можуть розвиватися події, от спостерігаючи такі реалії? Якщо прокуратура не встигне в цей 5-денний термін подати апеляцію, то Саакашвілі так і залишиться без жодного запобіжного заходу. Чи будуть вони подавати чи ні, не зрозуміло. Дангадзе вони збираються тримати. Я думаю, апеляцію вони знову-таки виграють, і він буде під арештом принаймні 60 діб, як йому визначили. По Саакашвілі, я думаю, скоріш за все, він залишиться без жодного запобіжного заходу. Тому що те, що вони хочуть надягнути на нього браслет, мені цікаво подивитися, як це вони зроблять. Зрозуміло, що він буде пручатися. І що там 5 правоохоронців будуть його заламувати, одягати браслет? Мені здається, влада вже не хоче такої картинки бачити. Але все ж таки спостерігаємо такі от дії з боку влади. Тобто ці всі затримання, потім затримали, відпустили. Я думаю, вони на першому цьому затриманні обпеклися і більше такого не хочуть повторити. Чи слід очікувати якісь заяви від безпосередньо Порошенка стосовно таких от ситуацій? Ну, для цього потрібно, щоб журналісти запитували Порошенка. На жаль, наш президент не дуже охоче спілкується з журналістами. Навіть коли він десь на публічних заходах з'являється, до нього не так легко і потрапити, щоб це запитання поставити. А взагалі ця історія, як логіка політтехнологів Порошенка, якщо історія якась брудна,
то краще від неї взагалі якось відмежовуватися. Він одного разу прокоментував це в день, якщо не помиляюсь, день затримання або наступного дня. І більше він, напевно, буде уникати будь-яких оцінок. Я вам дуже дякую за коментарі, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Братущак, журналіст, був гостем цієї години в нашій студії. Прямий ефір на телеканалі АТR продовжується. За 5 хвилин вже очікуйте на новини «Заман». А о 16:15 я повернусь до цієї студії. Будемо з наступним гостем обговорювати найактуальніші новини, які стосуються як України, так і світу. Залишайтесь з АТR.